Мирослав Мисел – це мій вихованець, він сам родом з Закарпаття, з Єршавщини. Пройшов з нами весь шлях, отримав офіцерське звання з часом, став командиром взводу і загинув у бою під Кримськом, в відкритому бою. Тільки від добровольчої чоти «Карпатська Січ» у російсько-українській війні на сході України загинули 17 бійців. Вони різного віку та з різних регіонів. Полковник грузинської армії Георгій Фічі, це мій особистий товариш. Як він сказав, я 25 років б'юся з москалями і вже іншої професії не маю, тільки ця боротьба. Це півняк, це перший наш хлопчина, який загинув. Він загинув в Пісках на початку 15-го року. І під час одного з важких обстрілів, коли було у нас багато поранених, він побіг допомагати медикам під осколку АГС, гранатометру йому потрапило в серце. Тут, на фестивалі «Історія.UA» представлено їхні портрети та нагороди, адже історія – це не тільки минулі століття. Український інститут національної пам'яті записав близько 1200 відеоінтерв'ю учасників Майдану, серед яких і закарпатці. Ці спогади видали у двох томах. За словами Володимира В'ятровича, українці мають досить низький рівень знань історії. Події 20-го століття, про які є головною темою нашого розповіді, і події вже 21-го століття насправді дуже перегукуються, тому що ми переконані, що те, що зараз відбувається в Криму, те, що відбувалося і відбувається на частині Донбасу, відбувається саме таким чином, саме тому, що в нас залишилася непереосмислена наша радянська історія. І чим більше ми будемо знати про радянське минуле, чим більше ми будемо розуміти, яким чином діє цей злочинний режим, тим менше буде можливість для повторення такого роду злочинів сьогодні. А тому, щоб громадськість цікавилася фактами минулого, науковці організовують такі фести. Пропонують пізнавати свою ж історію через ігри, відеоролики та виставки. Нинішній захід на Закарпатті також присвятили історичні події. Особливо подяку за те, що цей приїзд пов'язаний із Карпатською Україною. Тому що за всю історію Закарпаття від початку, від перших згадок в історичних джерелах, Карпатська Україна – це, напевно, найголовніша і найвизначніша історична подія Закарпатської області, яка показала одвічне прагнення закарпатців жити в одній країні з братами по той бік Карпат і захищати свій вибір зі зброєю в руках. На Закарпатті фестиваль «Історія.UA» триватиме всього два дні.